Дай, дай, дай. Давай, давай, давай. Сам, сам. Молодець. Хорошо, хорошо. Диман, сильно низько не сідай. Опа, свисти! Давай, вставай, Катя. Андрій, Андрій Ліповус. Ура! Грай один, один, Деня! Віш, віш! Сам! Та що ж ти? Та ні, як люди. Вчора, вона шорнула. Іди, Ярослав! Не виключайся! Є! Здорово! Не пускай! Ніфіга собі! Набиралися, блядь, на відео. Але м'яч тримають, дивись, вже хвилину м'яч тримають. Один, один, один! Та треба було бити, блядь. Ударю. Здорово! Гарі! Гарі! Ну! Давай, давай, спочку! Ну, ну, ну! Є! Гай! Пожадніча, ну, молодець! А може в ігри, так. Та-да, все правильно, все правильно! Один! Ай! От, точно. Здорово. Алёша, молодец. Ох, Ярик. Ох, Ярик. Ну! Есть. Ой-ой-ой! Отак, як Юрій Юрійович просив дальній, так він пробив, бач. Привіт, Костя. Що там ребро? Що ти спустиш? Я й тільки подумав. Заб'ю. Ярослав. Тут хочеться грати. Оце да. Оце да. Молодці! Доставай, Костя, задній деш, блін, гад! Рука! Даєш бити, Костя, рука! Мама, пора бігти. Так, я там уже серйозна. Это тут уже я не понимаю, чого ви там стоїте до сих пор. Це треба в Костопі нам їхати. О, да, да. Давай, давай! Братар, все равно. Чо, чо, давай! Что ты будешь делать? Так, товарищи.
стати. Хорошо. 8-0. 8-0. Надо хоть один тише.